Сьогодні про набори від міста в 104-й гімназії отримали майже 100 пільговиків селища «Авангард». Найближчими днями виїзні пункти обслуговуватимуть 400 людей також у Рахманівці, Рудничному та Степовому. Налагодили в Центральному міському районі доставку допомоги малобобільним громадянам. За три дні з початку видачі понад 5000 пакунків розвезли по домівках. З 22 квітня, з понеділка, в районі розпочалась видача безкоштовних продуктових наборів за рахунок коштів, придбаних Криворізькою територіальної громади. В районі розпочато роботу 4 стаціонарних пункти та також виїзні пункти для мешканців віддалених місць проживання. Я отримую, як мама загибла в 16-му році, як дають, я отримую допомогу. За що щиро вдячна військовій адміністрації, моєму місту, за взагалі за всю допомогу, яку надає місто. Отримую я за чоловіка, він мене інвалід першої групи. Потрібно, ну, тому що пенсії, знаєте, зараз все дорожчає. І дуже дякуємо, що нам дають таку допомогу. В селищі «Авангард» нині мешкає трохи більше, ніж 1000 людей. Більшість з них мають право на продуктову допомогу від міста. Отримають її у різні хвилі програми. Третій рік ця програма діє, звичайно, це дуже добре. Це і непростий час і для країни, і для селища. Люди мають змогу отримати продукти дуже якісні і, звичайно, щиро вдячні радіооборонні міста. У Центральному міському районі з нинішнього понеділка працюють 4 стаціонарні пункти видачі проднаборів. У 195-му дитсадку, ліцеї «Кредо», терцентрі на Гданцівці та на Карачунах у 12-й гімназії. Вони працюють з 8-ї години до 15-ї. Працівники виконкому, які працюють на цих пунктах, обзванюють всіх мешканців, які мають право. Але я хочу сказати, якщо до кого ще не додзвонилися, бо іноді в нас люди не відповідають на телефонні дзвінки, то кожен мешканець, який знає, що він відноситься до цих пільгових категорій, може прийти на будь-який пункт. Допомога дуже потрібна, категорія многодітна родина, набори дуже гарні, файні. Дякуємо, що пам'ятаєте, не забуваєте. Я багатодітна мама в декреті. Дякую за допомогу. Набори дуже гарні. Я отримую цю допомогу вперше, адже я мати-одиначка. Я тільки народила у січні. Саме тому я перший раз потрапила під цю категорію. Хто має право отримати продуктовий набір у першу хвилю, як працюють пункти, цю та іншу інформацію можна отримати на ресурсному центрі або у контакт-центрі за телефоном 1520. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.